Відома волонтерка та помічниця міністра оборони України Тетяна Ричкова виявила бажання стати депутатом Верховної Ради України від 27-го округу Дніпра. Тетяна – самовисуванка, тож розраховує лише на підтримку громадськості та військових. А вони вже 2 роки знають її як, передусім, дуже активну волонтерку. Партія «Блок Петра Порошенка» затвердила на з'їзді Сергія Риженка як свого кандидата на довибори до Верховної Ради за 27-м округом. Утім, керівник Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова прийняв рішення не балотуватися у нардепи і чемно відмовився. Для нього, як для медика, політика не на часі. Тож головний лікар буде продовжувати допомагати хворим і пораненим. А землякам, що мають до нього довіру, Сергій Риженко пропонує підтримати Тетяну Ричкову. Хочу продовжити роботу в больниці Мечникова. Помогать по-прежнему всем больным и раненым, которые поступают к нам. Очень правильно, если кандидатом в нашем округе будет женщина, которая через себя пропустила эту боль, которая не зависит ни от какой партии, которая будет всячески помогать людям, которые сегодня нуждаются в нашей помощи. Я благодарна вам за оказанное мне доверие. Я клянусь, я не подведу. Я буду стоять за своих до последнего. Я буду настоящим депутатом Дніпра. А ось боротися за гідну медицину для українських бійців Тетяна Ричкова починає вже зараз. Так вона планує ініціювати подання законопроекту до Верховної Ради щодо виділення частини грошей із військового збору на лікування поранених. Щоб все-таки в прифронтових областях хоча б 20% залишалися в бюджеті області на наші поточні нужди.